Баскетболіст Зубрицький – це був ноль, щоб зекономити ті суточні, я брав якусь їду з собою. У нас практично грошей не було. Я мені здавалося, що я вмію все. Треба спочатку прикласти якісь зусилля. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сила спорту». Баскетбольний сезон у нас достроково завершився, вже пару місяців немає жодних новин, тому ми вирішили заповнити цю прогалину для любителів баскетболу і поспілкуватись з легендою львівського баскетболу, одним, напевно, з кращих форвардів історії українського баскетболу Ярославом Зубрицьким. Вітаю, доброго дня. Добрий день. Так. Зразу наперед кажемо, що в нас на відео будуть часові мітки, то ви зможете собі промотати. Також все інтерв'ю буде складатися з трьох частин. Ми окремо поговоримо про баскетбол 90-х, його особливості, баскетбол нульових і десятих, і, звичайно, про сьогодення, що ж відбувається в баскетболі, які спраги у львівської політехніки, і хто скоро зможе там хоча б зазіхнути на вершини Ярослава. Почнемо, напевно, з самого простого питання, якому ви кожен раз відповідаєте у всіх інтерв'ю, але треба людям нагадати, в чому особливість баскетболіста Ярослава Зубрицького. Як ви прийшли в баскетбол? В баскетбол я прийшов в 16 років, це досить пізно, до того я займався волейболом, але з волейболом не склалося. Мій тато був особисто знайомий з Анатолієм Миколаївичем Завирікіним, він підійшов до нього, попросив, чи можу я займатися. Анатолій Миколаївич погодився, завдяки йому я прийшов в баскетбол. В цей період я практично нічого не вмів, хоча мені здавалося, що я вмію все. Анатолій Миколаївич мені пояснив, що я нічого не вмію. І ми досить довго з ним працювали, скажімо, цей період, що я ще вчився до того, як поступати. І я з ним працював, скільки б я не просив і хотів тренуватися, Анатолій Миколаївич завжди зі мною працював додатково індивідуально. Тобто, дякуючи Анатолію Миколаївичу і то, що він в мене повірив, щось з мене вийшло. Є такий стереотип, казали, що тоді, щоб рости, гравці дріжджі їли. Я знаю, що багатьох гравців з 90-х питають, дріжджі їли? Не знаю, то мене це питання задають багато. Такого нічого я не їв, щось спеціального також не їв. Конкретно чимось, щоб вирости, також не займався, але я думаю, що генетика є генетика, тому що батько високий. 2,02 такі, як я, мама також висока, 1,76 м. У мене шансів не було не бути високим. 90-й рік. Через рік розпадається Радянський Союз. Це така собі криза чергова, яка була. У багатьох виникало питання, чи поїхати в Польщу щось продати, як вижити, а тут йти в спорт, який тоді явно втратив фінансування. Не було спокуси в щось інше піти? Це як, 91-й рік, закінчив школу, поступив в політехніку, там якось все було налагоджено, була команда, були якісь гроші на харчування, на якісь такі розваги для мене, для 17-літнього студента. Я якось так не думав. У мене була задача тренуватися, і я так не думав, а що буде потім. От він був баскетбол зараз, я на нього ходив, тренувався. Але нам повезло так, що ми поступово, 91-й рік, 90, я вже не пам'ятаю, напевно, 92-й рік, що ми поступово почали з другої ліги, виграли всі ігри. Як каже Анатолій Миколаївич, всі знають про це, що це рекорд, бо ми пройшли без 30 перемог, 30 матчів. Так. І воно якось так поступово все складувалось, як для мене, непогано. І я не задумувався, була задача довчитися. І в цей момент був баскетбол. І от ми працювали, тренувались, підібрався такий хороший колектив, що в нас спочатку були тільки студенти львівської політехніки, потім ми попали з другої в першу лігу, об'єдналися студентами Інституту фізкультури, тоді він так називався. І досить успішно пройшли і першу лігу, і попали вище. Я вчора спілкувався з одним з функціонерів 90-х нульових, який розказував, що тоді гравці отримували 100-150 карбованців в місяць. Чи наскільки це відповідає дійсно? Я навіть не пам'ятаю. Я чітко пам'ятаю, що в нас були якісь такі збори, там суточні нам щось таке давали. Потім ми виїжджали на змагання. Чітко пам'ятаю, щоб зекономити ті суточні, я брав якусь їду з собою, з дому по максимуму, що там менше. І щоб в мене були якісь свої кишенькові гроші, щоб я міг кудись піти погуляти. Оце я пам'ятаю. Тобто на момент старту у нас практично грошей не було. Добре, що був
місце, де тренуватися, і добре, що були гроші, щоб ми змогли кудись поїхати на змагання. 90-х ще в армії забирали. Чи, ну, якщо спортсмен, то зазвичай запрошували, чи в СКА якесь, чи ЦСК, чи були тоді на початку кар'єри пропозиції? Ні. Та тоді, коли я почав і поступив в політех, ну, баскетболіст Зубрицький, це був ноль, тому що нічого не було. Ну, не вмів нічого, і тому ніяких пропозицій не було. А вчився я в політехніці, там була військова кафедра, тобто питання. Чи офіцер запасу. І вийшло так, що я офіцер запасу. Тому, а вже після того, то вже була друга історія, вже після закінчення. Багато, якщо читати про політехніку львівську, кажуть, що визначальний став турнір у Франції, який політехніка виграли, то директор прийняв рішення, що треба переходити в професіонали. Як от тоді це все відбувалося? Турнір Франції, як це спілкувалося, пропонували гравцям? Турнір Франції, я навіть не знаю, як він, хто його організував, як це все. Нам просто сказали, що є можливість поїхати. Це був це кадетський турнір був, мені здається. Анатолій Миколаївич ще підсилився, 3 чи 4 гравця ми взяли і ми поїхали. То така була цікава поїздка, ми переїхали кордон з Польщею автобусом, потім на поїзді з Перемишля в Краків, з Кракова в Франкфурт на Майні, а з Франкфурта на Майні в Париж. І для нас це було супер поїздка. Для більшості був перший виїзд за кордон, напевно. Так. І нас там дуже добре приймали. Хороший був турнір. Якісь там нам і давали, і ми, хтось я кросовки отримав, хтось ще костюми, все. Така була досить хороша атмосфера. Ну, для нас все було в новизну. Тому я привіз масу вражень, і ще до того ми виграли цей турнір. Напевно, і це був поштовх для того, щоб створити команду вже більш-менш професійну. Але я, чесно, деталі не знаю. Добре. Ми, приклад, там в Одесі завжди якісь гравці були, в Києві, якщо так говорити, на слух, та хтось там був, ну, за Волковим багато хто тягнувся. А хто тоді у Львові ще був з таких гравців, на кого можна було рівнятися? Чи, в принципі, так зразу на думку не спаде хто? Ну, так навіть не спаде. Тоді вже, я пам'ятаю, що ще був, переїхав у Львів Анатолій Ковтун. І були пару раз, він приходив там на тренування, ще якісь, то що я пам'ятаю, якісь моменти він мені показував, як має грати спортсмен, ну, високий баскетболіст, як я, на ловпості, тобто як центровий. Оце я пам'ятаю. Потім пам'ятаю деякі моменти, підказував мені Віктор Максимович Каряєн, це завкафедри фізичного виховання, він також там мені на тренування приніс фотографії видатних спортсменів. Білов, здається, да, ще з радянського, на техніку, як воно має, як правильно робити, на півгак, полукрюк такий. І, напевно, скажімо так, совокупність цих факторів, напевно, мені допомогло. Зараз гравцю не проблема. Прийшов додому, там повечеряв, ліг спати на 4 години і в другій ночі включив NBA, можна подивитися. Або в 8-10 вечір там Євролігу, ти дивишся, аналізуєш. Ну, в Ютубі там хайлайти можна подивитися. А як тоді, кінець 80-х, 90-х, що дивилися, де дивилися, як вчилися? Ні, ну я пам'ятаю вже, напевно, це студентські роки, і десь вже показували НБА. І вночі або я собі записував, або навіть чекав, якщо там десь вже було як плей-оффи, воно вже літом, міг дивитись також вночі і спостерігати. Для мене, ну, в цей період, напевно, для більшості був Чикаго Буллс і Майкл Джордан. Це мій однозначний кумир, і я спостерігав. І так само в мене ще з радянського часу кумири – це Сабоніс. Також Волков. Дуже мені подобалося, як вони грають. Це люди, які робили результат в Радянському Союзі. І на них, так, да, звертав увагу, дивився, було дуже цікаво.
Зараз молоді гравці постійно жаліються, там форму не дають, взуття не дають, зарплату нам не платять, харчують не так, як треба, мені більше щось треба. Яке забезпечення тоді було, коли команда стартувала в другій лізі, в першій, що тоді давали, що університет забезпечував? Ви розумієте, на той час практично нічого. Університет давав нам можливість виїхати на змагання. І це було вже радість, що ми могли тренуватись і їздити на змагання, приймати участь в тій же другій лізі. Зараз, ну, більшість молоді, я не знаю чому так, вони хочуть все і зразу. Не знаю чому, але так не буває. Дуже одиниці розуміють, що треба попрацювати, і воно прийде, а вони хочуть все і зразу. І тому тут такий нюанс, ну, я деколи не розумію, чому так. Молодь хоче все зразу, такого не буває. Треба спочатку прикласти якісь зусилля, а потім. Я розумію, що в ідеалі зараз би, напевно, можна би було, щоб хороша дитяча школа була, потім хороший перехід, там, якісь юніорські змагання, а потім вже перехід в студентські і в професійні. Ну, на даний момент у Львові воно так потихеньку формується, і для молоді, яка хоче, щоб щось, то треба потерпіти і просто працювати. І тоді є шанс десь попасти на кращий рівень. Все, що відбувається у Львові, буде в кінці нашого інтерв'ю, куди більш детально, в тому числі, де можете йти в команду, якщо ви хочете тренуватись. Тоді в політехніці були якісь контракти? Чи це були просто стипендії в університеті? Чи, може, хтось там приїжджав і виплачував просто якісь бонуси? Ну, на початку точно контрактів не було. Я не пам'ятаю, там друга ліга, перша ліга, точно пам'ятаю. В вища ліга вже, як іграли, були контракти, вже були і зарплати. Скажімо так, я пішов з політехніки, закінчив, і мене запросили в Денді Баскет. Тоді в мене зарплата була еквівалент $150, я пам'ятаю. Це 96-й рік, отак. А в премії платили тоді, не платили? Не пригадую, але здається, ні. Добре, щоб ви платили вчасно, тоді була задача, щоб зараз. Ага. Ну, от ще до переходу ми повернемося, але зараз зразу. Тоді про Бродського кажуть, що він всім купив машини в 96-97 році гравця. Ну, не всім, але коли я приїхав, основний костяк команди, дійсно, вони мали і машини, деякі мали вже і квартири мали. Тобто на цей момент це було дуже. Вам як молодому гравцеві нічого? Мені як молодому гравцеві нічого. У мене був тільки контракт, який мене повністю влаштовував. Але потім в процесі, коли я перейшов в Денді і грав, мене просто так викликали в клуб, сказали, от підписуй папірчик і кажу, що це? Ну от це ти вже получаєш квартиру. І я думаю, що, ну, напевно, в професійному спорті рідко, коли якийсь з клубів дає просто так квартири, якщо воно не передбачено в контракті. Тобто Михайло Юрійовича є таке. Йому подобається гравець, і він може для нього просто так зробити. Тобто він тоді видав квартиру в Києві? Так. Через рік мого перебування я вже отримав квартиру в Києві. Я був останній, да, гравець, напевно, який отримав квартиру іменно в клубі Денді Баскет. Потім почались проблеми, і він поступово. Ще розказують, що тоді Бродський любив так, от, зробив там певну кількість блокувань, там зробив красивий слендан, набрав 27 очок і сказати, ось тобі $1000, ти молодець. Ну, це не знаю, за те, що не знаю, я пам'ятаю, що вроді такий був момент Станіслав Медведенко. Він був молодий гравець, там у нас було Денді 2, і його на якусь гру запросив, він попав в склад основної команди, і десь він там ефектно забив згори. От тоді, після ігри, здається, Михайлович дав $100, мені так здається, точно вже, ну, здається, це була та сума, каже, купиш мамі на квіти, на подарунок для мами. Оце я пам'ятаю. Таке в нього було. І також тоді розказують деякі гравці, що перші ж легіонери появилися, так? Так. І в них зарплата була там 10-4 тисячі доларів, що було в 2-3, а то в 4 рази більше, ніж в українців. Чи не виникало тоді от конфліктів, від чого там, умовно, там, якщо не помиляюся, Савіч і Шліванчані? Ну, я не думаю, що там були такі сильні, що там Шліванчані, я точно не знаю, але я думаю, що і провідні гравці також, Мурзін, там, Савченко, Базилєвський, вони також получали, мені здається, на той момент достойні зарплати. І не було такого перегибу, щоб на порядок більше. Вони могли більше отримати легіонери, але і не було ніяких таких конфліктів. Там конфліктів не було.
Так. Друзі, я ще вам скажу, що ми знаходимося у приміщенні «Молодвіжу», це Львівський молодіжний центр. Так. Ви сюди можете приходити на заходи для молоді, орендувати приміщення, щось собі круте організовувати. Це тепер наші партнери, які нас підтримують для зйомки, надають приміщення, світло нам дають. І в інших проєктах вони теж будуть нашими партнерами. Перехід з політехніки в Денді Баскет. Це було як вільний агент, як в українському баскетболі. Чи політехніка щось отримала за вас? Ну, в мене контракту, здається, вже й не було на цей час, але мені здається, що Анатолій Миколаївич так, щось отримав. Яка сума, я вже не пам'ятаю, але як перший тренер він за мене отримав якусь компенсацію, як за гравця. Да. Ну, за виховання молодих. Так, так, так. Анатолій Миколаївич, це, напевно, ціла епоха в політехніці. Тобто він команду ж тренував до 2003-2004 року, так? Тоді. Досить довго. Потім так. Він тренував вже і дубль. Тобто так. Він... Так. От, який він тренер? Фактично, він чи не єдиний тренер радянської школи, який ще досі дотичний до баскетболу, який ще досі працює з молоддю? Який він тоді був? Які методи були? В Анатолія Миколаївича він просто фанат баскетболу. Він весь свій вільний час присвячував баскетболу. Тобто я вже казав, коли я був молодий, скільки б я не просив його, він завжди міг зі мною. Він сказав, що хочу два рази тренуватися. Він би зі мною приходив два рази, хочу три. Да. І він постійно працював з молоддю. Він спочатку щось одне знав, він давав, потім він щось, баскетбол мінявся. Він десь там, вони їздили, також були курси підвищення кваліфікації в Київ. Десь він там дивився, питався мене, коли я з Києва приїхав, які ми вправи. Він все це акумулював і постійно в нього, ну, по крайній мірі, Львівська політехніка як студентська команда досить високих результатів добилася. Ну і він один з тренерів, який зміг вивести команду з другої в Суперлігу. Тобто, він пройшов весь шлях від студентського. Якщо дивитися на тренера Ярослава Зубрицького, він на майданчику дуже емоційний, зразу ж кричить, що ти робиш, я ж тобі казав не так робити. А коротше, Анатолій Миколаївич, він не такий, він міг промовчати, потім піти і сказати, ти це і це зробив неправильно. Тобто він так гравців як емоційно на них не відчитував, не казав, що зразу, а десь в сторонці пояснював. Може і так, він так сильно ні, але потім та, міг, коли заміна щось розказати, міг насварити так. Жорстко також, так. Да. Все, що думаю, всі мені сказати, так. І це, я думаю, нормально як для тренера, бо це емоції. Ну, а я так, мені дуже важко. Я розумію, що деколи, може, і треба зупинитися, і не сварити, і не тиснути на гравців. Але в мене ще, вже я стараюсь менше реагувати, але це от відголосок, що я донедавно був гравець. Так, я дуже сильно заходжу в гру і хочу. Тоді Денді Баскет тренував Подковирова. Він був як граючий тренер. Ось, якщо говорити з сучасними баскетболістами, тренер кажуть, то це такий рудимент, що вмер 90-х і слава Богу. Як тоді це було, коли цей гравець і тренер, як це, які відносини в команді, особливо на майданчику? Коли ти бачиш, що він помилився, ти йому нічого не скажеш. Ну, мені важко сказати. Я коли прийшов, він же чистий був тренер. І... Оцей от момент гравець і тренер, мені важко це сказати, як воно було. Щось в хлопців я так не питався, тому пояснити. А я більше так не попадав, щоб сам виходив один раз, коли наша команда грала в вищій лізі, і там треба було пройти далі, то на одну гру. Вийшов. Ну, я отримав задоволення. Як хлопці, то в них треба запитати. Ми виграли 30-х, я отримав. А більше в мене не було. Подковиров як тренер. Чи притримав цю думку, що він один з найменш, там, найбільш недооцінених українських тренерів? Ну, напевно, так, бо він також закінчив і також поступово вчився, і він досить багато знає як тренер. Я рахую, що, напевно, десь, так. Да. Десь йому, не повезло, таке теж буває як для тренера. Але коли я прийшов, це для мене було досить такий сильний стрибок в моєму плані розуміння та баскетболу, розуміння там в технічному плані. Це був абсолютно інакший рівень.
я зрозумів, що досить багато я не знаю в баскетболі. Потім наступний такий стрибок в мене був, коли я вже попав в Южний до Зв'язди Намітровича. За бронзу братські якісь додаткові премії виписував тоді сезон 97? Ми грали тоді в кубку, і були премії за кубкові ігри, це я точно пам'ятаю. І хороші премії. Хороші це скільки? Тому що розказують людям зле стає. Ні. Ну я не знаю, напевно, тоді в мене тоді була зарплата $600. І була як... сезон підняв зарплату. Ні, це коли перший, коли я прийшов в Денді Баскет. І ми виграли якусь гру кубкову, і я отримав, який гравець, який може там вийшов на 2-3 хвилини, я отримав $300. Для мене це було великі гроші. Тому так. Тому я думаю, що для баскетболу це були хороші гроші. Тоді, коли тоді братський вступив прямий конфлікт з тодішнім президентом, він розказував, що там в ресторанах друзі з ним спілкувалися, в ресторанах не обслуговували, тиск на клубу. Гравці на собі це відчували? Так, це відчувалося, тому що ну зразу було важче. Поступово воно так трошки поступово ставало все гірше і гірше з фінансової складової. Було видно, що. Я пам'ятаю, що якийсь Михайло Юрійович нас запросив, і він нам розказав, що є така ситуація, що дуже важко йому. І це відчувалося, бо ми доігрували останній сезон взагалі молоді. Тому це було досить сильно відчутно. Перехід в СКА, це так просто був в Києві, всі туди переходили, чи це був єдиний варіант? Напевно, Підковиро Андрій Анатолійович перейшов туди, і він мене покликав, і якби я вже був в Києві, на той момент в мене там була квартира, бо запропонували хороший варіант, і я з задоволенням перейшов. Хороший варіант – це такий, як в Денді, чи більше? Ну, по фінансовим був краще, та, і тому… Знаєте, я ж буду фінансово тако все інтерв'ю викручувати, тому що людям це найбільше цікаво. Ну ні, це не так. Якщо в сумах цікаво, тоді я ж кажу, в мене було в Денді $600, там було, здається, вже $1000. От така була зарплата. Для мене, для молодого гравця, це було хороше. І там також була хороша команда, і ми повинні були вигравати чемпіонат України, але, на жаль, у нас трошки не склалося. Чого? А от що тоді не вистачило? Тоді не вистачило, здається, на мою думку, ну, тоді, може, зараз, якщо зараз я дивлюсь на Андрія Анатолійовича, тиснуло завдання виграти перше місце. І як кожний тренер, він, напевно, сильно переживав і хотів, щоб цей результат був. І за рахунок того, у нас були дуже інтенсивні і сильні тренування між матчами плей-оффу, то, що я пам'ятаю. І, може, один з тих, що ми не свіжі до якихось... скажімо, там була так ситуація, що ми виграли одну ігру вдома, здається, і другу ігру ми вигравали в Одесі плюс 20. І оцю ігру ми проіграли, це теж був такий... Психологічно вдарило трохи. Так. І потім ще... То, що було в нас інтенсивні, може, ми за рахунок того нас не хватило. А наскільки я знаю, Одеса не сильно, а так. Їх відпустили, і вони просто на бажанні, на тому, що в них було енергії більше, виграли. Тоді про цю команду казали, це був баскетбол, і команда, в якої була душа. Баскетбол з душею. Це... Як це сприймали? Наш чи про? Про вас. Про... Це команда, яка викликає ностальгію. В баскетболу була душа. Тобто вболівальники дуже тепло пам'ятають. Відгукуються, пам'ятають? Та ні. Я скажу, що і про Львівську політехніку, коли ми виходили, там були всі свої гравці, якби можна сказати, місцеві, але не всі місцеві, але всі тут вчилися, люди приходили. Та дійсно, просто люди приходили подивитись на своїх молодих хлопців і за них повболівати. Тоді так і було. І ми ще давали результат, зал був переповнений. В Києві також. Ну, було, скажімо так, напевно, да, багато своїх гравців, менше було легіонерів. Може, цей такий фактор сприяв, впливав на це, що люди приходили дивитись на своїх гравців. Рівень, може, був слабіший. Це одне діло, але свої, так.
Як команда, як розпадалася, вам казали причину, чого не стало? Що, ну так, офіційно грошей нема, але чи були якісь інші зовнішні, ну якісь інші причини тоді? Команда яка? СКА. СКА? Так. Ну, що рік відіграли і все ж. Так, розумієте, ну, наприклад, коли я йшов, всі були впевнені, що і наступний рік буде все добре. Андрій Анатолійович знайшов гроші, по-моєму, все нормально. Але в мене була тоді ситуація така, що просто в мене грошей не було, а Одеса мені, от приїжджай, і зразу ми тобі дамо гроші. В мене просто варіантів не було, і я поїхав в Одесу. Якраз прекрасна підводка до наступного питання. Завжди в молодих гравців багатьох появляються гроші, їх тратять, нікуди не вкладають. От куди малий баскетболіст Зубрицький вкладав гроші, куди дівав? На кого? На що? Я, в мене ж тоді, я ж кажу, вийшло, що дали квартиру. І там, виходить, якийсь ремонт, щось треба зробити, якісь меблі. Я в основному вкладав свій побут, щоб мені було комфортно. В основному в мене так і воно йшло. Як потім я перейшов в Одесу, в Одесі підзаробив гроші. Ну, трошки себе побавив, купив машину, а потім знову купляв квартиру, щоб була у Львові, бо я завжди хотів грати у Львові. Ну, зараз у Львові є і будинок. Є будинок, так. А квартира в Києві вже немає, чи є ж? Нема. Ну, є у Львові. Та, є у Львові, так. Тут в командах 90-х, та навіть ще в нульових, дуже так званий принцип дідущини був. Є старші гравці, є молодші гравці, десь якісь там ритуали свої приходу в команду. Все, ну, все як колись було в армії. Що було в тих командах? Якісь ритуали, от молодий прийшов. Ну не думаєш, як в армії бряшками посвящали? Ні, в нас не було. В Денді якось я прийшов, там такого не було. Не знаю, така хороша атмосфера була. В ЦСКА перейшов, не скажу, щоб була якась дідовщина. Ну ти молодий гравець, ти мусиш працювати. І тут все зрозуміло. Якщо ти не працюєш, ти будеш получати. І це нормально. І якщо ти докажеш старшим гравцям, тут проблем немає. І вони побачать, що ти вмієш грати і можеш грати, тоді ніхто тебе трогати не буде. Але фішки збирав, м'ячі збирали, це все? Ні, ну якісь там, м'ячі зібрати, віднести, ну це молодий гравець, це нормально. Питання суддівства тоді. Наскільки воно було проблемним? Тому що багато історій, можна сказати, що там на суддю наїхали. 90-ті це у нас такий час не дуже спокійний. Ну, знаєте, щоб, от, щоб я так відчував на собі, щоб нас десь засудили, я не можу сказати. От, прям, от, щоб, якщо команда сильніша і вона виграє, нереально так, щоб суддя її засудив. Десь якийсь, може, колись комусь помагали. А що? Такого явного, як в нульових? От, що я пройшов нульові, я так... Мені не попадало, щоб нас от явно засудили, і це було видно. В 90-х жіноча збірна України з баскетболу мала тренера Ігоря Ткаченка. Для більшості вболівальників це просто прізвище, просто тренер, але знаючи, люди знають, що в цього Ігоря Ткаченка прізвисько було Череп, і це київський кримінальний авторитет, який собі взяв от в команду, в управління, в неї вкладав гроші. Чи було в чоловічому баскетболі щось? Чи відчували щось таке? Чи десь там викликали гравців? Бо у нас зараз тренер Інгульця досі з автоматом їздить футбольного, так? Чи гравці на собі відчували ці 90? Або братки приходили, казали, ну $600, давай 60 нам у місяць. Ніколи в мене, такого не було. Скільки я не був в клубах, це, там була домовленість, ти получав зарплату і все працювало по контракту. Я навіть не пам'ятаю, щоб в мене якісь були штрафи. Хоча, якби я не виконував і мене штрафували, це було, але щоб щось десь за баскетболом, за майданчиком, в мене не було ніколи. Ніколи не було. А там в ресторанах сиділи, що так впізнавали, люди казали, от класний баскетболіст, треба виставити. Йому або там давали якусь премію таких. Ну, я не знаю. Я в ресторани на той час дуже мало ходив, я, в принципі, так. Макдональдс – це максимум, що для мене було. Тоді відкривалось Київ тільки Макдональдс, це я дуже любив. А так, щоб ресторани – ні, тому не можу сказати. Мене це якось оминуло, і я не попадав. В дитинстві, коли їздив в Київ, да, нас там якась… Так, треба було їм трошки
копійочок насипати. Це було, а вже в дорослому віці. А самого не запрошували? Бо в 90-х спортсменів шукали, все-таки 2-0-2, здоровий. Фізично сказав, ну, це ж підробіток на вечір. Ні. Ні. Я, напевно, всі кажуть, що я так виглядаю, що дуже добра людина. Тому ми... Кажуть, чим більше людина, тим вона добріша. 100%. Віктор Заболотний, він такий дуже. Дуже добрий. Так. Такі два крайні питання до 90-х. Перше питання, чого 12-й номер був обраний і чого він всю кар'єру був? Що в ньому особливого? Не знаю. Він просто був, і вже як я переходив з команди, команд старався по традиції грати в 12-му. У мене тільки було в ЦСКА один рік, бо там Полторацький грав під 12-му, а я прийшов як новий гравець, то я грав, по-моєму, під 14-му. А так, привик. Не було такого, що от я вибирав 12-й. Я почав з 12-го і вже притримався, щоб він був 12-й. Угу. І назвіть, будь ласка, збірну, свою збірну гравців 90-х, з якими грали. От топ-п'ятірку. П'ятірку? Так. Напевно, Харченко Ігор, перший номер. Окунський Олександр, п'ятий. Мурзін Євген, другий, третій. Молчанов Ігор. То він позиція четвертого номера. Він грав п'ятий, але можна четвертий. І ще третій номер. Треба подумати. Міг бути і Базилєвський Дмитро. Да, оце така. Скажіть, що Медведенка немає. Нема, бо він був на той час молодий гравець, а я коли я грав, це от мої такі тоді. А все-таки зразу, а наскільки сильно тоді було бажання в людей, в команду потрапити, як Медведенко, потім в НБА, щоб його хтось хоча б задрафтили, і ти розумієш, що там десь? Ну то, я думаю, була мрія всіх, але всі розуміли, що це дуже нереально. Це було дуже важко тоді потрапити. Ще відповідно, що в нас був дуже слабий чемпіонат, ну, по міркам європейський, і на нас не дуже сильно дивились на гравців, тому було дуже важко потрапити. Друзі, дякуємо за увагу в першій частині про баскетбол 90-х. За кілька днів ви зможете подивитися продовження нашої розмови, що ж було в нульових і десятих роках, про легіонерський досвід Ярослава. Не забувайте підписуватись на канал і писати, які б відео ви ще хотіли побачити.